дивіться зараз у світському житті. Ола Вікторія, буена стартес. Уперше на українському телебаченні. Ваша Вікторія Руфо, просто Марія. В гостях у «Просто Марії» в Мексиці. Хоча б каву вмієте варити? Ні. Як Вікторія Руфо вийшла заміж за сенатора, подружилася з Веронікою Кастро та чому вона ненавидить готувати? Конкурс краси для заміжніх. Учились ходити. Учились улыбаться. Я ходила к психологу, готовилась, да. Мне нужно, наверное, будет узнать, кто их мужья, чтобы не ошибиться. Найсексуальнейшая співачка. Женщина, которая носит звание самой сексуальной, не может выглядеть асексуально. Дивіться, звідки щитки. Ано! Дати перцю. У Москві чоловічий глянець Максим започаткував власну премію за найгостріші жарти. Подивимось, хто кого пережартував. Андрей, совсем недавно из группы «Иванушки Интернешнл» ушел Олег Яковлев, и появилась молодая кровь, украинская. Это участник «Голоса страны», «Голос Украины» Кирилл Туриченко. Кирилл на 10 лет вас моложе. Спасибо. Мы знаем об этом. Поэтому Кирилл Туриченко уволен из состава группы «Иванушки Интернешнл». Пригласили Владимира Преснякова третьим солистом, и теперь у нас нормально, мы теперь даже моложе будем смотреться, или не смотреться, а по паспорту моложе, чем Владимир. Все гармонично. Вы с Кириллом Андреевым все-таки теплите надежду, что Кирилл Туриченко не будет третьим Иванушкой. Сейчас просто идет проверка на дорогах. Уже я вижу, что его жизненного опыта и сценического достаточно для того, чтобы на сцене вместе с нами чувствовать себя не сыночком, а нормальным, достойным, ну, напарником. Нагорода за вроду. Спеціальне звання найсексуальнішої дівчини року отримує Віра Брежнєва. Я дуже рада, що сьогодні в контексті юмору все-таки ми говоримо про сексуальність, тому що можна було б зайти з ума, якщо говорити об этом серйозно. Але з іншої сторони, коли я отримую подобні награди, я починаю немножко дольше митися в душі. Поэтому спасибо, друзья, спасибо мужчинам, которые за меня голосовали, всем вместе и каждому отдельно. Я желаю каждой женщине чувствовать себя сексуальной. Ты знала, что сегодня ты отримаешь звання найсексуальнейшей девчины и вырешила подтвердить это сексуальным вбранням. Не могу сказать, что Виктория Бекхэм делает слишком сексуальные наряды, но они подчеркивают максимально все достоинства женщины, я так думаю. Но все же, безусловно, конечно, женщина, которая носит звание самой сексуальной, не может выглядеть асексуально. Ты ведь теперь в Москву приїжджаєш як додому, тому що ти винайняла тут помешкання і вже можеш не таскати з собою валіз. Де ти живеш? У самісінькому центрі. Я живу взагалі в самоліті. Но я довольна тим, де я живу. Я довольна тим, що у мене є квартира в Москві, але все одно речі приходиться ще поки возити. Але ти думаєш придбати помешкання в Москві? Можливо, хтось з доньок хоче тут навчатися у Росії? Із дочок точно ніхто не хоче, але якщо я заработаю определенне кількість денег, чому ні? Нет, потому что в Киеве недвижимость я уже приобрела. И будинок, и квартиру. А это я тебе не скажу. Розвіртуалізація. На російській церемонії виступає українська зірка інтернету. Автор скандальних відеозвернень до шоу-бізнесу Валентин Стрикало. Пані по Житомиру ганяю. Собі всі стіли машинчики на рону ступаю, тікаю. Все по трупах, всякі не випаю, передаю. Не знаю, що я,
карти у бік, світське життя вирушає далі. Вражайте білосніжною усмішкою, зробіть зуби білішими на один тон усього за один тиждень. Завдяки Colgate Optic White. Спонсор показу Colgate Optic White. Далі у світському житті. Зараз буду вас вчити пити текілу. Ну, це достатньо велика склянка. Унікальний ексклюзив. Ви зважилися народити вже після 40. Ну, я впевнена, що вам було нелегко з двійнятами. Вероніку Кастро ви запросили на своє друге весілля, це правда? Розкішне життя Вікторії Руфо. Хорошо, спасіба, дякую. Дякую, це українською, дякую. Відчайдушні домогосподарки. Послідня моя робота була парикмахером в салоні красоти. Потім ви просто у салоні краси знайшли свого чоловіка і більше не працювали. Да, я хорошо підстрігла свого мужа. Кримінал! У плавця Олега Лісогора вспливла сумнівна історія. Коли ви починали стосунки з Катериною, я впевнена, ви знали про те, що Катерина Фосенко – рідна сестра того самого славнозвісного Максима Бєшиного, якого, зрештою, застрелили просто у в'язниці. Партнер програми «Карт Нуар» – кава, що пробуджує бажання. Через неї зупинявся рух на вулицях Радянського Союзу. Усі дивилися просто Марію. 20 років по тому ми у Мехіко-Сіті. Світське життя вирушає у гості до легендарної мексиканської акторки Вікторії Руффо. Їдьмо, просто Марія чекає на нас. Марія es la flor más hermosa que hay. Por su amor a la vida triunfará. Hola, Victoria. Buenas tardes. Поцілуємося по-слов'янськи тричі. Я дуже рада вас бачити. Проходьте, будь ласка. Дякую. Марія, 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 Марія. Ми летіли до Мексики майже добу, і я можу сказати, що це було того варте. Тому що зараз, побачивши вас, наші телеглядачі згадали хтось своє дитинство, хтось згадав свою молодість, коли, затамувавши подих, дивилися просто Марію 20 років тому. Ми дуже раді вас бачити, і ми привезли вам з України подарунок. Це національний головний убір. О, як мило, приміряю. Я правильно вдягнула? Дуже гарно. Вам дуже личить. Зараз ви як справжня українка. Українські орнаменти дуже схожі на наші мексиканські. Це фантастично. Дякую. Я дуже рада вітати вас у себе в гостях. І усій Україні передаю величезний привіт і подяку за те, що ви вже 20 років пам'ятаєте і любите просто Марію. Ласкаво прошу. Вікторія, а тепер покажіть, як живе просто Марія. Прошу, почувайтеся як вдома. Так, а що ми побачимо з вікна? Я дуже люблю цей краєвид. Тут видно одну з головних магістралей Мехіко – проспект Реформ. Поруч зоопарк, музеї і видно вулкан. Сьогодні нам пощастило, немає смогу. Чудова видимість з вікна. А хто грає на роялі? Ви? Ні, мій старший син Хосе Едуардо чудово грає. А я тільки собачий вальс знаю. Я теж знаю. Давайте в 4 роки. А ви? Vamos a este. Все, я більше не знаю. Приготовь нам завтрак, Мария. Да, сеньора. Це у телемилі бідна Марія Лопес поневірялася батрачкою. У реальному житті Вікторія Руффо – дружина відомого мексиканського політика, заможна і знаменита. Народна улюблениця. Вона щаслива й в особистому житті. Служанка, як ти можеш рассчитывать тільки на роботягу? Но нет, ти претендуєш на учителя, на мужчину, которого ти не стоїш. Вам этого не понять. Поэтому я и ухожу, чтобы не оставаться всю жизнь служанкой. Її 21-річний син від першого шлюбу – головний мачо мексиканського театру. У 42 вона народила двійню. За її пізньою вагітністю, затамувавши подих, стежила уся країна.
Мой сыночек, я вижу, какой ты. Чувствую тепло. Ты такой, какой ты есть. Все теперь будет хорошо. Зараз їй рівно 50. І ця струнка, доглянута красуня виглядає так само, як і 20 років тому, коли водила Віслюка на усіх екранах Радянського Союзу. А тепер можете поцілувати супругу. Браво! Браво! Поздравляю! Поздравляю вас! Яка ви у побуті? Ви вмієте готувати? Тому що колись ви розповідали, що вам допомагає багато помічниць. У вас є хатня робітниця, є няня для дітей. А що ви сама робите? Кухня – це не про мене. Я туди навіть не заходжу. Мені зовсім нема коли куховарити. Нам готують наші хатні робітниці. Або часто ми їмо не вдома. Господарство – це не моя стихія. У мене на це не вистачає часу. Але хоча б каву вмієте варити? Ні, кафе. Ні. Ні, взагалі. Навіть каву не вмію. Я тільки люблю їсти, не готувати. А гарний шанс зараз відвідати свою власну кухню. Ходімо, ходімо. Беала кухня. Ходімо, ходімо. А де діти? Старший син за кордоном, із театром на гастролях. А близнята зараз у школі. Вони вчаться у сусідньому штаті, там, де наш заміський маєток, в штаті Ідальго. Тобто, коли ви тут працюєте у Мехіко, ви не бачите дітей, тому що діти живуть далеко у найближчому штаті. Так, на жаль, це так. Їм набагато краще вчитися біля нашого будинку. Там і екологія краща, ніж у мегаполісі. А я, коли знімаюся у серіалах чи телешоу, то живу по кілька тижнів тут, в цій міській квартирі. А чоловік? Він теж в основному живе там, в Ідальго. Але щовівторка і щочетверга приїздить сюди до Мехіко на засідання Сенату. Тобто ви бачитесь двічі на тиждень? Так, протягом робочого тижня саме так. Але на вихідні ми, як правило, усі разом. Давайте подивимося, що у вас в холодильнику. Дивіться, будь ласка. Сосиски, мандарини. Una champañita. І шампанське. А, claro. Це головне. Головне шампанське у нашому ділі. А чим ви годуєте дітей? Дітям готуємо супи, м'ясо зі свіжими овочами. Але продукти ми в холодильнику не зберігаємо. Купуємо усе свіже зранку на ринку і одразу готуємо на день. Ми стежимо за здоровим, свіжим харчуванням. Ну, я так розумію, що і ви стежите за фігурою. Судячи з холодильника, ви взагалі нічого не їсте, тільки мандарини і шампанське. Це ваша дієта. Я б не сказала, що дотримуюся якоїсь особливої дієти. Я люблю попоїсти. І коли я в доброму гуморі, завжди їм щось смачненьке, навіть і не дуже дієтичне. Думаю, просто в мене непоганий обмін речовин, тому я майже не набираю вагу з роками. Тому що ви взагалі не змінилися з того часу. 20 років пройшло. Хтось телефонує? Це моя мама прийшла. Вітаю вас. Вітаємо вас, сеньор. Мамо, це телебачення з України. Приїхало нас знімати. З України? О, це далеко. Так, в Україні знають і люблять просто Марію. У вас дуже красива і молода, і талановита донька. О, дякую за гарні слова. Мені таке саме про неї казав і Горбачов. Іди, сідай, мамо. У вас гарні гени. Мама насправді модниця на підборах, з зачіскою, в модних окулярах. Це завдяки мамі ви стали акторкою? Ну, можна так сказати. Адже в нас була артистична родина. Мій дідусь писав вірші і пісні, а мама – чудова піаністка. Вона так і не стала акторкою, хоча дуже хотіла. Взагалі, у мене в родині дуже міцна жіноча лінія. Нас три сестри. Мама нас виростила сама, адже з батьком вона розлучилася, коли мені було 11 років. Тож у нас в родині самі жінки разом жили. Сестри, мама і бабуся. Тут у мене є найбільш пам'ятні фотографії. Дивіться, це мій Хосе Едуардо. Це старший син, так? Так, зараз йому вже 21 рік. А тут він зовсім малий. Як на мене, він такий красень. Для мене він завжди буде найгарнішим чоловіком. Тут кілька обкладинок журнальних. Це 88 рік, так? Вам тут 17 років? Угу. Це двійняти ще зовсім маленьке. А скільки їм зараз? Їм зараз по 8 років, так? 9. 9.
Зараз їм 9 років, а тут вони ще зовсім маленькі. Це старший син, так? Це старший син, це двійнята і чоловік. Чоловік дуже красивий. Дякую. Так, він красень. А як ви бачите майбутнє своїх дітей, маленьких? Тому що старший син вже актор, а маленькі – двійнята. У Хосе Едуардо не було особливого вибору. Я акторка, його батько – актор і продюсер. Його бабуся, мати мого колишнього чоловіка, кіноакторка. Він з пелюшок знав, що буде актором. У молодших зовсім інше дитинство, адже їхній тато – сенатор, юрист, політик, тож вони мають широкий вибір свого майбутнього. Ви зважилися народити вже після 40. І ви, насправді, великий приклад того, що можна у 42 роки народити двійнят, їх виховувати. Ну, я впевнена, що вам було нелегко з двійнятами. Мене про це часто питають. І мені все одно важко відповідати на це запитання. Так, я народила двійнят не в юному віці. Коли я вийшла заміж вдруге, у мене вже був дорослий син, а у мого чоловіка не було дітей. Тому з мого боку було б егоїстично сказати йому, що я вже реалізувалася як мати, і мені досить однієї дитини. Тож довелося докласти чимало зусиль, було важко завагітніти. За цю можливість я боролася 3 роки, і тепер я впевнена, що тільки на Бога треба покладатися, тільки Бог дає тобі дітей. Одного ранку я прокинулась, і мене знудило. Цієї миті я була найщасливішою жінкою на світі. Адже тест показав, що я вагітна. І нам дуже поталанило народити 2 дітей одразу – хлопчика і дівчинку. Адже навряд чи б я встигла завагітнити ще раз. Слава Богу, діти народилися здоровими, і пологи пройшли без ускладнень для їхнього здоров'я, хоча ризик був величезний. О, це білочки! Ей, яка бонита! Вікторія, у пострадянських країнах, звичайно, всі вас пам'ятають як головну героїню серіалу «Просто Марія». І цей серіал виявився для вас доленосним, тому що ви не тільки прославилися у Радянському Союзі, у Мексиці, а ще зустріли свого чоловіка. Своє, можна сказати, перше кохання. Це був службовий роман? «Simplemente Maria», «Просто Марія». У серіалі «Просто Марія» знімалася дуже відома акторка Сильвія Дебрес, мати Еохеніо, мого першого чоловіка. Він приходив до неї на знімальний майданчик і почав фліртувати зі мною. Так ми і познайомилися. Зрештою, у вас народився син, але, незважаючи на те, зовсім скоро з чоловіком ви розлучилися. Ви казали про те, що взагалі заміж виходити не збираєтеся. Але не пройшло й 5 років, і ви зустріли свого нинішнього чоловіка, славетного політика Омара Фаята. Пам'ятаєте, чим він полонив ваше серце? Я дійсно не збиралася більше заміж. Почувалася цілком щасливою із сином. Мала багато роботи, ролей. З Омаром ми познайомилися на вечірці. Кілька місяців ми просто приятелювали, зустрічалися як друзі, але він мене навіть за руку не брав. Аж раптом він запросив мене на вечерю і запитав, чи хочу я бути його дівчиною. Я відповіла: «Ти мене ще ані разу не поцілував. Як я можу знати, чи сподобається мені бути твоєю дівчиною?» А він каже: «Але я прошу у тебе офіційної згоди на стосунки». Я наставалася. Кажу: «Ні, спочатку поцілунок для перевірки». Ми нарешті поцілувалися, нам сподобалося. Потім зустрічалися 8 місяців, і тільки тоді він вже запропонував мені одружитися. Омар дуже консервативний, і мені страшенно подобалося, як він мене завойовував. Крок за кроком, послідовно. Я щаслива у цьому шлюбі. Це мій улюблений ресторан. Ми тут часто обідуємо з чоловіком і дітьми. Зараз буду вас вчити пити текілу. По-справжньому, по-мексиканському. Дайте нам, будь ласка, текілу по одній чарці, тільки усе як годиться. Лід, сіль, лайм. Дякую. Це українською. Дякую. Текіла. Отже, це текіла. This is sangrita. Це сангріта. Що це? Сангріта. Це томатний сік?
Так, вона робиться з томатного соку, куди додається безліч різних спецій, лимон, сальса, соус. І виходить такий гострий напій, щоб запивати текілу. Ну, це достатньо велика склянка. Ні, саме так п'ють. Такими дозами п'ють у Мексиці. Асі це то. Так? Береш лимон, солиш його. Лимон. Ага. Я. Я. Окей. You have to... Ага. Ваше здоров'я. Не до дна? Ні? No. Ну, всю, потроху. І запиваємо сангрітою. Трохи. Ви бачите? А в Україні п'ють усе залпом. Тому я здивувалася таким великим склянкам. Ні-ні, постав. Це поганий знак. Погана звичка передавати сіль. Потрібно поставити, потім взяти. Скільки цікавого ми дізнаємося, а? Якщо взяти сіль з чиїхось рук, посваришся з цією людиною. Посваримося. Посваримося. Добре. Нам сваритися не можна. О, кого я бачу? Привіт! Це красуня з українського телебачення. Знайомся. Катя. Я Катя, а вас як звуть? О, Катю, я Алехандро. Алехандро. Що з вашою рукою, Алехандро? Та це я так необережно зачиняв двері свого автомобіля. Що сказати, дурна історія. А ви, я так розумію, той самий актор, який зараз знімається разом з Вікторією у новому серіалі. Так, Вікторія грає мою мати на екрані, але в житті я до неї маю такі самі теплі почуття. Щоразу, коли я її бачу, кажу їй: «Вітаю тебе, моя королево!» Адже вона справжня королева. Добре, дівчата, не буду вам заважати, насолоджуйтесь текілою. Бувайте. Вікторія, ми щойно познайомилися з вашим молодим колегою по останній вашій роботі, по останньому серіалу. Ви знаєте, що багато поза очі кажуть про ваші романи на знімальних майданчиках. Чоловік вас ревнує ось до таких молодих колег? Ну, якби мій чоловік дослухався до усіх пліток про мене, він би збожеволів від ревнощів. Але він знає мене краще за всіх на світі. І навіть якщо і ревнує, то не показує мені цього. Адже ніколи не піддасть сумніву нашу довіру одне одному. Ви одна з найвисокооплачуваніших акторок у Мексиці. А існує конкуренція між акторками, аби здобути цю роль? Зазвичай мені не доводиться змагатися за ролі. Як правило, мені пропонують грати персонажів, які спеціально написані під мій типаж. Але я звикла боротися за власне вдосконалення як акторки, як людини. Оце і вся конкуренція із самою собою. Але є у вас і подруги серед акторок. Наприклад, Вероніку Кастро, якщо я не помиляюся, відому у нашій країні за серіалом «Багаті теж плачуть», ви запросили на своє друге весілля. Це правда? Я щиро захоплююся Веронікою Кастро. Вважаю її дуже неординарною жінкою і талановитою акторкою. Вона моя давня подруга. Ось в останньому моєму серіалі якраз продюсером був її брат Хосе Альберто Кастро. У серіалі «Мачуха» не так давно ви грали з акторкою з українським корінням Анною Лаєвською. Ви потоваришували на знімальному майданчику чи навпаки? Я дуже люблю Аніту. Вона грала мою доньку. І вона молодець. Дівчина здалеку, з України, зробила собі кар'єру в мексиканському кінематографі. Це чудова історія успіху. Якось я принесла їй листи, що їх мені досі надсилають з Росії і України прихильники «Просто Марія». І вона прикладала її для мене. Це так зворушливо – читати щирі слова людей з далеких країн, які так довго пам'ятають тебе і вважають не чужою людиною тільки через те, що тебе показували по телебаченню. Погодьтеся, це якась магія. Дякую вам дуже, Вікторія, за це інтерв'ю. За вас. З «Просто
Марією у Мексиці познайомилася, а на нас чекають інші, не менш цікаві пригоди. Зустрінемося після реклами. Далі не пропустіть! Конкурс краси для заміжніх. Учились ходити. Учились улыбаться. Я ходила к психологу, готовилась, да. Мне нужно, наверное, будет узнать твоих мужья, чтобы не ошибиться. Відчайдушні домогосподарки. Последняя моя работа была парикмахером в салоне красоты. Потім ви просто у салоні краси знайшли свого чоловіка і більше не працювали. Да, я хорошо подстригла свого мужа. Кримінал! У плавця Олега Лісогора вспливла сумнівна історія. Коли ви починали стосунки з Катериною, я впевнена, ви знали про те, що Катерина Фосенко – рідна сестра того самого славнозвісного Максима Бєшиного, якого, зрештою, застрелили просто у в'язниці. Конкурс краси для заміжніх. У Києві вперше обирають місіс України. Учасниці вже готові продемонструвати усі свої таланти. Франциско, зараз у твоєму житті багато змін. Ти змінив зачіску, після роботи у британському X-Factor'і знову повернувся із Лондона до Києва. Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я завжди говорив, що Україна – мій другий дім. І зараз намагаюся будувати своє життя тут. Будувати свою імперію. Працювати у нових проєктах, створювати нові шоу. Мабуть, саме в Україні живе твій бойфренд. Тому ти знову і знову сюди повертаєшся. Катю, щойно у мене хтось з'явиться, ти дізнаєшся про це першим. Зараз у мене нікого немає. Я один. Досі. Не знаю чому. Мабуть, через те, що я весь час присвячую роботі і не маю можливості заводити нові знайомства. Зізнаюся тобі, я чомусь завжди подобаюся людям, у яких уже хтось є. Кожен, хто намагається зі мною познайомитися, уже має бойфренда або чоловіка. Мені ніколи не трапляються самотні люди. Хто знає чому? Я скоро їду до Бразилії, тому сподіваюся, що познайомлюсь там із кимось. Ти, мабуть, знаєш, що в Україні політики почали боротьбу з гомосексуалізмом. Розробляють спеціальні закони, що забороняють пропаганду одностатевих стосунків. Що ти думаєш з цього приводу? Це повна маячня. Тому що ані релігія, ані влада не може диктувати тобі, кого любити, з ким бути в інтимних стосунках. 2013 рік на дворі. Хто ти такий, щоб говорити мені, що я можу і чого не можу робити? Традиції? Традиції завжди змінюються. А як будуть себе поводити ці політики, якщо раптом виявиться, що їхня донька лесбіянка чи син гей? Що вони тоді будуть говорити? Лицемірно мовчати? Чи міг би залишити Україну через закони, що забороняють тобі бути із тим чоловіком, якого ти любиш? Навпаки, я би відстоював права гомосексуалістів. Те, що я гей, не робить мене менш чоловіком. Я можу бути із привабливою жінкою, можу кохатися з нею, можу зрештою з нею одружитися, якщо захочу. Хоча навряд чи таке буде. Моя сексуальна орієнтація не робить мене гіршим чоловіком, не зменшує мого таланту. Тому у чому проблема? Оцінюють красунь знавці подружнього життя. Спортсмени Сергій Бубка і Лілія Подкопаєва. Та гості з Росії. Актори Артем Міхалков і Сергій Астахов. Сегодня вы будете судить конкурс «Миссис Украина». Какими будут критерии выбора? Потому что здесь нельзя руководствоваться теми критериями, которыми руководствуются на классических конкурсах красоты. Ну, прежде всего, мне нужно, наверное, будет узнать имена и фамилии участниц, посмотреть их по номерам и узнать, кто их мужья. Чтобы не ошибиться. Если серьезно, женственность – это такое понятие сугубо личное. И если мне кто-то напоминает мою маму, я всегда отношусь к этой женщине, девушке всегда намного благосклоннее.
стороннее, мягче, и могу простить там любые погрехи в одежде или там в имидже, в чем угодно. То есть это мое личное. Я так понимаю, что вы мамин сын. Я всегда позвоню маме, когда я понимаю, что я не звонил несколько дней. Я всегда приеду, когда пойму, ей скучно. Я всегда ей куплю маленький домик там, где она родилась, где ей хочется находиться. Я всегда поддержу ее и морально, и материально. Я всегда приеду на Новый год и побуду только с мамой на Новый год и так далее и тому подобное. Поэтому меня так воспитали, и слава богу, за что я низкий поклон. У вас подрастает дочь, и она уже в свои 14 лет актриса. 14 фильмов, я сам удивился. Причем большие роли, главные. Я удивлен, польщен. Но тем не менее, когда бы я ни позвонил, какой фильм с кем снимаешься, то с Домогаровым, то с Николаевым, то сейчас с Лановым. Я в шоке, не понимаю, что это такое, но это так. Ей помогает фамилия Астахова? Я думаю, помогает только лишь в том, что ее папа Астахов, и фамилия здесь, наверное, ни при чем. Но я надеюсь, что я хороший папа, и ребенок любой это чувствует. Никакие съемки, никакие мероприятия, никакие там, я не знаю, конкурсы и прочее не заменят обычного человеческого общения между дочерью и отцом. Ей просто нужна любовь и внимание, больше ничего. Олего, сьогодні тут на конкурсі «Місіс Україна» ви прийшли підтримати свою колишню дружину, матір вашої дитини Катерину Фасенко. Люди повинні залишатися людьми, і якщо вони зійшлися характерами для совместного проживання, то є дочь, і дочь повинна бачити, що батьки не розійшлися, як море кораблі, а вони продовжують общатися. Ваша колишня дружина і матір вашої дитини Катерина Фасенко зараз вже не приховує, що майже вас використала як біологічний гарний матеріал для того, аби народити дитину. Вона хотіла народити дитину, але не хотіла пов'язувати своє життя з чоловіком, і зараз вона майже вже повністю відкрито про це каже. Вас це не засмучує? Я сам читав це інтерв'ю, сам був слегка удивлен, но тем не менее, главное, конечно, результат. Если он изумительный, то любые средства хороши. Вас це не засмутило, що Катерина, ваша колишня дружина, в обличчя майже вам каже, що ви не більше, ніж біологічний чоловічий матеріал, без якого, на жаль, поки що народити неможливо. Ну, приятного мало, конечно, в этом, но я с любовью отношусь к своей дочери, и я уже о том, что было там в прошлом, не смотрю, смотрю на то, что возможно будет в будущем. Коли ви починали стосунки з Катериною, я впевнена, ви знали про те, що Катерина Фасенко – рідна сестра Максима Курочкіна, того самого славнозвісного Максима Бєшиного, якого, зрештою, застрелили просто у в'язниці. Ви не боялися починати стосунки з жінкою з такої родини? Честно говоря, я не знал. Я встретил девушку, она мне была интересна, мы с ней общались, и все остальное как бы меня не интересовало вокруг. Коли ви дізналися, що Катерина рідна сестра Максима Курочкіна? Я узнал это уже после рождения дочери. Уже після? Да. Вас це здивувало, що Катя взагалі вам не розповідала такі речі, про які б варто було розповідати найближчій людині? Ну, один раз був момент, коли вона всплакнула, видать, по воспоминаниям. Я спросил, то есть, когда не захотел рассказывать, я в душу человеку, когда человек в горе, да, то есть, как бы, не привык лезть, и если захочет, то сама расскажет. Щоб ви знали, що Катерина рідна сестра Максима Курочкіна, ви б могли зрозуміти, наскільки заможня ця людина, наскільки впливова ця жінка, тому що весь спадок від Максима Курочкіна, пів спадку залишився родині, дружині та дитині, а половина залишилася Катерині. Это меня не коснулось. Я скажу так, что я рад, что меня это не коснулось. И как бы я себя вел в той или другой ситуации, да, опять же, мужчина должен быть мужчиной. Если девушка там богаче его или успешнее его и быть на содержании, да, то это было бы, конечно, немножко проблемнее для меня самого, для моего характера как мужчины. Я вас
вітаю, Катю. Сьогодні ви стали місіс екстравагантність. Це не перше місце, але все ж таки визначний титул. Ви розраховували на перше місце сьогодні? Ну, на самом деле, для мене це була сплошна авантюра. Мені дійсно стоїло смілості вийти на сцену в конкурсі. По поводу мест никто абсолютно ни о чем не думал. То есть мы просто решили хорошо провести время, доставить удовольствие себе, доставить удовольствие детям, семье и окружающим. Насправді конкурс для заміжніх дівчат. Ви ще не так давно були одна, тому що ви розійшлися з Олегом Лісовором, батьком вашої дитини. Ви розповідали нам ще рік тому, що поки що у вільному пошуку. Щось змінилося за цей час? Іскати мені вже нікого не потрібно. Ну, я не можу поки це коментувати, не можу ні о чому говорити. Я не замужем. Поки що? Поки, да. Яким чином ви готувалися? Тому що хтось вчився дефілювати, хтось танцював, шили сукні спеціально. Як готувалися ви? Тому що, я так розумію, ви прийняли рішення брати участь у конкурсі в останній момент. Так, це було в останній момент. Більше того, я була взагалі в Москві, тому, ну, я фактически с корабля на бал. Готовились очень быстро, все это было очень спонтанно, учились ходить, учились улыбаться, учились, ну, как бы учились всему. Тепер ви вмієте дефілювати по подіуму, як справжня манекенниця. А тим більше, що в таких платьях, це взагалі складно. Мало хто про це знає, але це достеменний факт, що ви рідна сестра Максима Корочкіна, який, на жаль, помер кілька років тому. Ну, я не буду коментувати це. Але це правда чи ні? Я не буду нічого коментувати. Пропонують отримати насолоду від виступу дружини мільярдера Мохаммада Захура та місіс світу 2008 Камалі. У вас є власний досвід конкурсів краси. Кілька років тому ви стали місіс світу. Як гадаєте, як це вам вдалося? Я ходила спеціально, брала кілька уроків по дефіле, іменно для конкурсу красоти. Я ходила к психологу, готувалась, да. Як психолог радив? Як, знаєте, медитація така. Да, очень много-много всего дало большие плюсы, потому что все-таки не только там смотрят на внешние данные, интеллект, на твое социальное положение, да, еще и смотрят на тебя как на личность, чем ты занимаешься, как ты продвинулся в карьере. Очень много факторов, внешние, фигура, все должно вместе давать большой плюс. Навіщо вам був потрібен конкурс краси? Вас красунею вважає ваш чоловік. О, хіба це не найголовніше? Потрібно було б затвердитися якимось чином на весь світ, що я найкрасивіша жінка у світі. Для мене це був шанс заявити себе і познайомитися, займати нові контакти в Європі, в світі. Багато кажуть про те, що зала штунками конкурсів краси існує зовсім інше життя. Це неймовірна конкуренція. З вами таке траплялося? Со мной такие вещи случались. Первый же день, когда я прилетела, у меня пропали украшения за 3 миллиона долларов. Их нашли. Оказывается, пока наши вещи доставляли по номерам, тот, кто развозил эти вещи, залез в ручную кладь. Одно, слава богу, нашли, подняли просто шум очень такой, пригрозили интернациональным скандалом. Потом на балу, значит, у меня вдруг неожиданно отвалился каблук очень дорогих туфлей, которые я делала первый раз. Вдруг сижу за столом, меня вызывают, был конкурс талантов, и я чувствую, что я просто вступаю в никуда. В этот же вечер, нам подарили красивые броши, значит, от организаторов «Миссис Мира» нам на ленты. У всех девчонок все на месте, у меня броши нет. Букета на столе не оказывается, подарка не оказывается. Приезжаю в гостиницу, на меня еще сваливается карниз. Просто мистика какая-то.
24-річна домогосподарка з Дніпродзержинська Богдана Назарова дебютує у статусі першої місіс України. Oh, what did you want to do? To see you something to die. Oh, what did you want to do? To see you something to die. Oh, what did you want to do? To see you something to die. Oh, what did you want to do? To see you something to die. Богдано, вітаю вас з перемогою. Ви стали першою місіс України. Це була ваша мрія взяти участь у конкурсі краси, але ви не могли брати участь у конкурсах краси традиційних, тому що вже заміжняє вас, вже є діти. Так, це правда. Я дуже рада, що существує такий конкурс для замужніх жінок з дітьми. У нас дуже багато красивих замужніх з дітьми жінок. Поки що ви домогосподарка, але у вас є професійні мрії. Хто ви за фахом? У вас є вища освіта? Так, у мене є вище образування, я економіст. Але за професію ви не працюєте? Ні, не працюю. Я працювала в різних сферах, але по професії ні разу. Остання ваша робота якою була? Остання моя робота була парикмахером в салоні краси. І потім ви просто у салоні краси знайшли свого чоловіка і більше не працювали? Так, так і є. Так, я хорошо підстригла свого мужа. У вас є хобі? Чим ви займаєтеся, окрім родини? Так, я постійно, регулярно хожу в тренажерний зал. Я займаюся великим тенісом, я займаюся танцями. Вдома не сижу, працюю над собою. Чи пасує переможниці її корона? Подивилися? Час прощатися. До зустрічі за тиждень. Ваша Катя Осадча. Вишуканий партнер показу «Картнуар». Кава, що пробуджує бажання. Фотографуватися? Ти міс Бікіні Віт. Тебе бачить уся країна.